Пан Дем'ян із Віньковецького району розводить свиней уже не перший десяток. Чоловік каже, африканка цьогоріч добре налякала фермерів. У власній господі довелося застосовувати додаткові засоби профілактики. Неблагополучні райони не заїжджаємо. Їдемо до дітей в Київ. Після поїздки до дітей завжди першим ділом заїжджаємо тільки в область, зразу заїжджаємо на мойку з машиною. Так же само вдома стараємося робити дезінфекцію. Стараємося оберегтись, хоча, звісно, страшно. А продавець Михайло додає, екзотична хвороба відлякала і покупців. Попит на свинину цьогоріч таки знизився. Подоляни почали більше купувати птицю. Самі приходять і запитують, чи у вас там немає якоїсь хвороби. Я заспокоюю, тому що я сам розуміюся в цьому і знаю відповідь. Перш за все, що ця чума не вірус не є східний з людиною, він не шкодить людині. Але для нагальності краще зберегтися. Тому я кажу, все нормально, тут є лабораторія. Робота у цій лабораторії кипить із самісінького ранку. Тут запевняють, перш ніж відправитись на продаж, усі без винятку туші мусять пройти експертизу. Окрім того, у них має бути відповідний товарний вигляд. Туші обов'язково мають бути цілими з усіма внутрішніми органами. Будь-яке підозріле м'ясо перевіряють кілька разів. Запевняють, вона не має жодних шансів потрапити на лоток. Від кожної м'ясотуші ми відбираємо проби. Обов'язково на трихінельоз відбираються ножки діафрагми або реберна діафрагма. Якщо цього немає, відбираємо масетери, ну ще є місця локалізації трихінел. Це відбираємо, подаємо, у нас тут нарізають люди. Кожну ножку розрізаємо, обов'язково в місцях перетину м'язової тканини в сполучну і нарізаємо 48 зрізів. Дивимося трихінелоскопом. І після цього, якщо зробили проварку, прожарку на сторонні запахи, після цього клеймуємо тушки. Після того, як в області зафіксували африканську чуму свиней, у лабораторії додалося роботи. Свинину почали досліджувати прискіпливіще. Ми посилили свій контроль. Якщо згідно правил селезінка і нирки дивляться в залежності від випадку, то зараз ми дивимося це 100%. Дивимося. І випадків чуми в нас не було. Але всі повинні знати, що чума – це є економічно-розвиткова хвороба, і на людей вона не впливає. Люди не хворіють чумою, а хворіють тільки свині різного віку з летальним ісходом. Натомість цього року в лабораторії виявили інші проблеми. Усе м'ясо, що не відповідало стандартам, утилізували, кажуть спеціалісти. За період 2016 року, за цих 11 місяців, працівниками лабораторії було недопущено 13 яловичих м'ясотуш з різних причин. Це тобто були телятка, які до 14-денного віку були забиті, і було зіпсоване м'ясо, доставлене зіпсоване, і по органолептичних показниках воно не проходило. І було недопущено 8 свиних м'ясотуші. Це тобто запах сечі, сторонні запахи, по органолептичних показниках теж було недопущено. А усім покупцям ще раз нагадуємо, не боятися просити у продавців відповідні документи та оминати стихійні ринки. Бо купувати там м'ясо – все одно, що грати у російську рулетку. Ані гарантії, ані відповідальності. Тетяна Просикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.